За роки досвіду у професії візажиста я зрозуміла, що не існує універсальної пілюлі. Однак сьогодні я хочу показати вам 8 універсальних тонів. І не тому, що вони чарівні, а тому, що при правильній підготовці шкіри вони працюють на усіх типах шкіри – від сухої до жирної. Привіт! Я Тоня, візажистка з Нью-Йорка, і сьогодні я хочу поділитись з вами тими тонами, які, напрацьовані через досвід і які я можу від щирого серця вам радити, тому я не хочу вас більше затримувати, давайте переходити до основної частини. Поїхали! Тож, хочу ще раз наголосити на тому, що ці тони ніколи не зраджують при правильній підготовці шкіри. Пам'ятайте, підготовка шкіри – це найголовніше. Навіть самий прекрасний тон ляже погано, якщо шкіра недостатньо підготовлена. Також хочу зауважити, що усі кадри, на яких ви далі мене будете бачити, а я в один той самий день наносила усі 8 тонів. Для чистоти експерименту вже це тільки заслуговує на ваш лайк. Уявіть, наскільки було погано моїй шкірі. Так от, усі ці тони я наносила в той самий день, і це було зимою, в дуже сильний сезон опалення, тому в мене були певні лущення на шкірі, однак моя шкіра від природи комбінована з активною Т-зоною. Тому я трошечки розумію, ще і на масній шкірі. А значить, я з усіх сторін зможу вам показати, як дійсно лежить цей продукт на будь-якому типі шкіри. І також хочу ще зауважити, що кожен тон при демонстрації я буду наносити на вже добре підготовлену шкіру, також буду вам показувати, як він розподіляється за допомогою пензлика. Далі буду показувати, як виглядає шкіра, якщо половина перекрита цим тоном, а друга ні, без консилеру, тільки цим тоном. І також в кінці буду показувати, як тон вже виглядає з пудрою. Бувають такі моменти, коли тон ніби лежить красиво, як тільки припудриш, вже не дуже. Тому я постаралась вам максимально чітко показати кожен тон у роботі. І тепер точно давайте переходити до тонів. Першим таким тоном буде ось цей тон від Makeup by Mario. Це його матова версія, однак це не такий глухий мат, який, був ще, 7 років назад, 10 років назад. Ні, це тон з дуже натуральним фінішем, і він, мабуть, найневагоміший матовий з усіх, що ви тут далі побачите. Він лежить дуже тонко і дуже природньо, однак ви можете його нашарувати. Він дуже добре нашаровується і його можна так нашарувати до хорошого перекриття з перекриттям усіх недоліків. В нього дуже живий такий неблизький фініш. Бувають тональні, знову ж таки повторюсь, старі матові, які ви наносили, і це одразу відчувалося такою маскою на обличчі. Ні, цей тон скоріше тяготіє до ваша шкіра тільки краще. Нема якогось додаткового блиску, і він стримує ваш природній блиск, однак він не виглядає плоско. Проте пам'ятайте, що це все ж таки матовий тон, і якщо у вас не просто якісь лущення, якась невеличка сухість, а прям конкретні такі мікротріщини, то це він вже підкреслить. Тобто, якщо шкірі не вистачає просто вологи, він ляже красиво. Однак, якщо шкіра вже в дуже такому, занедбаному або в зміненому через якісь обставини стані, то на такій шкірі, звісно, цей тон не працюватиме. Тобто це той тип матового тону, який добре ляже на зневоднену шкіру, але не на геть суху, якій потрібно все ж таки зволоження. І давайте одразу оговоримо, що в принципі усі наступні тони, майже усі, які будуть в цій підбірці, вони не ляжуть красиво на фізично вже дуже сильно виснажену шкіру, в якій вже такі, прямо тріщини. З такою шкірою в першу чергу треба працювати з її якістю, а потім вже маскувати. Тож, якщо підбивати підсумки, то це тон, який прекрасно лежить на зневодненій шкірі, але, звісно, конфліктує з мікротріщинами. Це сучасна матова формула, яка виглядає як друга шкіра. Наступний тон, який я вам хочу показати, це ось ця легенда від Armani. Це його стара версія, зараз його вже перевипустили, і я вже замовила собі нову версію, тому на каналі обов'язково буде відео порівняння старої та нової формули.
Підписуйтесь, щоб не пропустити це порівняння. І в цілому, знаєте, в нас тут багато чого цікавого, тому доєднуйтесь до нашої спільноти. Так от, якщо ми будемо говорити за стару версію цього легендарного тону, то це такий, знаєте, випереджуючий на той час був тон по своїй формулі. Він може відчуватися трошечки важче, наприклад, за того самого Маріо, про якого ми щойно говорили, але це той тон, який прекрасно носиться протягом дня. Це той тон, якому я можу довірити якісь важливі події. Він дає такий, знаєте, класичний люксовий фініш на вашій шкірі. Це не просто друга шкіра, а це друга шкіра, і вона така трошечки відполірована. Тому що цей тон, він не сяючий, але він здорово такий підсвічуючий, в ньому є щось таке, що змушує вас думати, що це дійсно, знаєте, шовкова шкіра, дійсно такий якийсь оксамитовий, красивий фініш. Але, повторюсь, він не сяючий. Звісно, що це та формула, яка на дуже масній шкірі, власне, як і попередня, як і всі наступні. Якщо ми говоримо про дуже масну шкіру, він може на ній пливти, і тому обов'язково треба фіксувати пудрою. Тому, якщо підсумовувати, то цей тон універсальний по типам шкіри, а не по контролю себуму. І також це та робоча конячка, яка перевірена часом, яка була на наречених, на випускницях, і якій ви спокійно можете довіряти якісь важливі події. Наступний тон – це ось такий тон від Clinique. І це, знову ж таки, перевірений часом тон, який переживав шалену спеку, шалену вологість. Я на ньому працювала в кліматі, де вологість понад 70%. І він прекрасно себе вів. В нього така, знаєте, середня щільність, але на шкірі він виглядає завжди як друга шкіра. Цей тон я віднесла б до матово-нейтральних. Він не підсвічує шкіру, але він її і не обтяжує. Тому для того, щоб повернути якийсь рельєф шкірі, все ж таки я б рекомендувала в необхідних ділянках після цього тону її підсвітити. І особливо, якщо ми говоримо за суху шкіру, то її він дійсно здатен перетворити на дуже плоську. Якщо підсумовувати стосовно цього тону, то це такий перевірений, надійний і витривалий в складних кліматичних умовах. Я йому довіряю як собі. І наступний тон – це ось такий тон від Dior. Він вже такий, знаєте, щільний і дуже сильно криючий. Ним можна перекрити будь-що. І він ще й неймовірно стійкий, а також водостійкий. Я не можу цей тон віднести до повсякденних. Це такий, знаєте, тон для подій. Можливо, для вечірнього виходу, можливо, для весілля, можливо, для випускного. Тобто це такий тон для спеціальних днів, назвемо його так. Він може вже на обличчі лежати важко, якщо його нанести занадто багато. Якщо його порівнювати, то по щільності та стійкості я б його порівняла з Estee Lauder Double Wear, але цей не лежить такою маскою, як лежить попередній. Це тон, який би я сказала, тон на результат. Тобто, коли вам потрібно саме перекриття і витривалість, це один з найкращих кандидатів. Тож, у підсумку, це той тон, який я б не радила на кожен день, але який, знаєте, така робоча перевірена конячка для особливих подій. Ну, або для тих, у кого дуже масна шкіра. І наступний тон – це тон від Haus Labs. І це самий сяючий з усіх тонів, що буде у цій підбірці. В нього середнє перекриття, і цей тон я б віднесла до тієї категорії тонів, які дають здорове сяйво зсередини. Тобто вони не виглядають прямо відверто сяючими, а вони виглядають як ніби ваша шкіра настільки доглянута, що підсвічена трошки зсередини. Цей тон я обожнюю на дуже сухій та на віковій шкірі, тому що він дуже добре зволожує і завжди красиво лягає. На відверто масній шкірі цей glow-ефект здатен перейти в такий, знаєте, відвертий максимальний блиск. Тому цей тон універсальний по віку, а не по контролю себуму. Мабуть, такий висновок до цього тону я б дала. Наступний тон – це ось такий тон від Наташа Діноне. І цей тон має вже таке, знаєте, від середнього до дуже щільного перекриття.
Тому він здатен підкреслювати сухість. І якщо на вашій шкірі прямо є мікротріщини, а не просто якесь легке лущення, то, звісно, це не ваш варіант. При незначних лущеннях, якщо наносити його більш втоптуючими рухами, в цілому з ним можливо працювати. Я залишу вам тут посилання. У мене був величезний огляд цього тону, і от там я показувала, як саме його наносити, аби він не підкреслював якісь сухі ділянки. Однак я б його все ж таки радила на нормальну або більш масну шкіру. Також цей тон трошечки стримує ваш себум. Він настільки стійкий, що навіть коли ви працюєте пензликами, то чистити пензлики потім дуже складно. І саме тому він може полосити при нашаруванні. Звісно, що цей тон набагато помітніший на шкірі, ніж усі попередні, однак він дає щільне перекриття. Цей тон я б віднесла до тих, хто хоче просто ідеальне полотно, а не шкіру. До тих, хто хоче перекрити усе. Якщо підбивати підсумки, то я б сказала, що тут в нас максимум перекриття і мінімум компромісів. І наступний тон – це мій улюбленець від Kevyn Aqua. Я думаю, ви по ньому можете бачити, наскільки я його люблю. І це в нас такий, знаєте, теж щільний тон, але не настільки щільний, як у Наташі, тобто це такий хороший тон середнього перекриття. При цьому, не дивлячись на те, що він доволі добре перекриває і здатен нашаровуватись, він все ж таки лежить дуже натурально і дуже живо. Він більш матовий, ніж, наприклад, тон від Haus Labs або від Mario, але при цьому без сухості. Також хочу зауважити, що він в мене ніколи жодного разу не лежав погано на будь-якому з типів шкіри. Звісно, що якщо ми говоримо за дуже масну шкіру, то його доведеться фіксувати, однак тон сам по собі доволі витривалий. І в висновках я б, мабуть, сказала, що це такий добре перекриваючий тон, але без ефекту маски. Ну і останнім в нас буде тон, який в минулому році наробив дуже багато галасу. Це тон від Prada. І, до речі, ви можете, ось тут у вас буде посилання, подивитися на макіяж косметикою Prada. Це такий, знаєте, щільний тон, але він підходить усім типам шкіри. Він не підкреслює сухість ні в моменті, ні після. Знову ж таки, в тому відео, на яке я вам залишила посилання, я показувала, в якому стані була шкіра і як виглядав цей тон через 5 годин на ній. Жодна шелушинка не була підкреслена з часом. Однак, знову ж таки зауважую, ми говоримо про лущення, а не про якісь дуже-дуже активні мікротріщини і правильну підготовку. Тому що якщо є лушення, але шкіра неправильно підготовлена, звісно, будь-який тон це підкреслить. Однак, повторюсь, коли в мене була дуже-дуже проблемна шкіра, він ніякої сухості не підкреслював. Це, знаєте, такий класичний стан, коли ти тільки перехворів, плюс сезон опалення, і от шкіра просто не встигає відновлюватись, вона дуже сильно зневоднена. І 90% тонів на такій шкірі ламаються. Але не цей. Тобто, якщо можна так сказати, то я тестувала його у стрес-тесті, а не у звичайних умовах, і навіть там він впорався на 100 зі 100. Фініш в нього матовий, натуральний, такий, знаєте, оксамитовий. Ваша шкіра тільки краще. Також в нас тут новітні розробки, і саме завдяки ним цей тон не лягає поверх вашої шкіри, а лягає, знаєте, імітуючи її, вписуючись в усі рельєфи і повторюючи текстуру вашої шкіри. Це, якщо підбивати підсумки, той рідкий випадок, коли є щільність, але при цьому комфорт на обличчі. Тож, ось такі 8 тонів я можу вам радити і в принципі, проговорила по кожному деякі нюанси. Ну, а від вас буду чекати, які тони є вашими улюбленими, і, можливо, я їх тут показала, теж обов'язково напишіть. Від себе хочу зауважити, що деякі тони я буду повторювати, а деякі я повторювала вже не перший раз. Як от, наприклад, тон від Dior чи від Armani, це, знаєте, така невмируча класика, в якій ти впевнений завжди на 100% у роботі з людьми. Ну а я дякую вам, що ви додивились до кінця. Побачимось в наступних відео. І па-па! До речі, захотілося додати, що ось так виглядає сьогодні моя шкіра. І це ось цей тон.
Ну, раптом вам було цікаво, який тон був сьогодні на мені.